Візит китайського лідера Сі Цзіньпіня до Франції. Він розпочався напередодні, і, зокрема, далі якраз покажемо вам і безпосередньо кадри уже китайського лідера на французькій, так би мовити, землі. Отже, цей державний візит стартував 5 травня. Ну, а сьогодні вже заплановані ряд зустрічей. Зокрема, звісно, багато уваги прикуті до двосторонніх переговорів Еммануеля Макрона та Сі Цзіньпіня. Ну, а окрім того, так само відбуваються перемовини, вже відбулися, точніше, і у трьохсторонньому форматі за участі Макрона, Сі Цзіньпіня і, власне, Урсули фон дер Ляєн, президентки Єврокомісії. Ну, давайте розпочнемо із ключових заяв, які пролунали станом на цей момент. Отже, президент Франції Еммануель Макрон каже, що координація позицій із Китаєм щодо найбільших криз у світі є вирішальною, а Європа потребує більше діалогу з Китаєм, ніж будь-коли. Про це Макрон заявив у вступній промові перед якраз трьохсторонньою зустрічю з лідером Китаю Сі Цзіньпінем та головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн у Єлисейському палаці. Послухаємо. Очевидно, що нам потрібен цей європейсько-китайський діалог більше, ніж будь-коли. Я висловлювався це нещодавно, коли говорив про нашу Європу. Ми перебуваємо на поворотному етапі нашої історії, і нам потрібно долати структурні труднощі. Майбутнє нашого континенту також дуже чітко залежатиме від нашої здатності продовжувати розвивати збалансовані відносини з Китаєм. Але треба розуміти, що тема України, звісно, не єдина. В центрі уваги тристоронньої зустрічі в Єлисейському палаці, окрім політичних, також і економічні питання, які зараз є дуже важливими, в першу чергу, для Європейського Союзу, ну і для Китаю так само, зрозуміло, теж. Уже відбулася зустріч між Урсулою фон дер Ляєн, Еммануелем Макроном та Сі Цзіньпіном, і в Єврокомісії за підсумками цих переговорів висловили сподівання, що Китай використає свій вплив на Росію, аби покласти край агресивній війні Москві. Президентка Єврокомісії підбила підсумки зустрічі із Сі Цзіньпінем та Макроном в Парижі, де йшлося про війну Росії проти України. Як сказала лідерка Єврокомісії, першою темою, щодо якої президенти обмінялися думками, була геополітична ситуація. Обговорювали Україну, особливо її конфлікти на Близькому Сході, повідомила вона. Також, за словами фон дер Ляєн, усі сторони погодилися з тим, що Європа і Китай мають спільні інтереси в мирі та безпеці. Отже, учасники цієї зустрічі розраховують, що Китай використає весь свій вплив на Росію, аби покласти край агресивній війні Москви проти України. В той же час китайський лідер Сі Цзіньпінь відіграв важливу роль у деескалації безвідповідальних ядерних погроз Росії. І фон дер Ляєн висловила впевненість, що китайський лідер і далі робитиме це на тлі безперервних ядерних погроз з боку Росії. Ну, треба сказати, що особливо сьогодні ми побачили нову серію таких погроз і такої ядерної риторики з боку Кремля. Ну, от з останнього, наприклад, в російському МЗС вважають, що постачання Києву літаків F-16 буде вважатися, зокрема, постачанням озброєння, яке здатне нести ядерну зброю, в незалежності від модифікацій, власне, які саме повітряні судна будуть передані. Крім того, російський диктатор Путін сьогодні віддав наказ підготувати випробування і навчання нестратегічної ядерної зброї в Росії з очевидним натяком на її можливе використання у війні проти України. Також, власне, Пєсков, його речник російського диктатора, заявив про те, що це і є відповіддю, мовляв, на заяви про готовність західних лідерів вести свої війська в Україну. Ну, а крім того, дуже дратує, звісно, Московію і ті заяви, які звучать, що Україна може використовувати західну зброю від деяких країн вже безпосередньо і для ударів по території Росії. От, зокрема, публічно напередодні ми
таку заяву почули від представника Великої Британії Девіда Кемерона, який був з візитом в Україні. І він заявив про те, що якраз Україна може використовувати британські, в тому числі ракети, для ударів по території Росії. В Росії сьогодні кажуть, що викликають посла Великої Британії в Росії до МЗС через ці заяви, а також і французького посла безпосередньо через заяви Еммануеля Макрона про якраз готовність ввести війська. Тому і так само в російському МІДі пригрозили катастрофічними наслідками Великій Британії і заявили про те, що можуть, власне, використовувати... заявили про те, що можуть, власне, використовувати військові об'єкти Великої Британії у якості цілей для своєї армії. Ну, от такі заяви ми сьогодні якраз на фоні візиту Сі Цзіньпіня до Європи почули з російської сторони. Ну і тут, до речі, дуже важливо про те, що якраз китайський лідер фактично знову заявив про неможливість використання ядерної зброї, але про це поговоримо трохи пізніше, завершуючи, власне, із оцінками з боку Європейської комісії щодо тристоронньої зустрічі сьогодні в Парижі, то, за словами фон дер Ляєн, лідери також обговорили зобов'язання Китаю не постачати Росії будь-яке, цитую, смертоносне обладнання. Потрібні додаткові зусилля для скорочення постачання Росії товарів подвійного призначення, які потрапляють на поле бою, і з огляду на екзистенційний характер загрози, що проходить від цієї війни для України і для всього європейського континенту. Це справді впливає на відносини ЄС і Китаю, наголосила фон дер Ляєн. За її словами, розмова була відкритим і чесним обміном думками та обговоренням питань, щодо яких сторони сходяться в поглядах, і щодо питань, де все ж таки залишаються розбіжності. Також вона додала, що темами обговорення були питання від геополітики до зміни клімату та економічні відносини. Тепер щодо заяв з боку китайської сторони, ну от єдине, що ми зараз маємо, єдині такі оцінки вже і коментарі Сі Цзіньпіня – це фактично його стаття для французької преси, де китайський лідер, власне, з нагоди початку свого візиту відвів окремий параграф, в якому російська агресія знову названа, цитую, українською кризою, а Росія там не згадана взагалі жодного разу і в жодному контексті. Як написав Сі Цзіньпінь, Китай не починав українську кризу і не є в ній ні стороною, ні учасником. Також Сі Цзіньпінь наголосив на китайській гуманітарній допомозі для України і на тому, що названо конструктивною, цитую, роллю для мирного врегулювання, знову ж таки, кризи. Так, в Китаї називають повномасштабну російську агресію проти України. Окремо в цій статті Сі Цзіньпінь підкреслив, що не можна застосовувати ядерну зброю і не можна вести ядерну війну. Послухаємо. Що довше триватиме українська криза, то більшої шкоди вона завдасть Європі і світу. Китай сподівається, що мир і стабільність повернуться в Європу найближчим часом. Ми готові працювати з Францією та всім міжнародним співтовариством, щоб знайти розумний вихід із кризи. Ну і, власне, ще до початку візиту Сі Цзіньпіня в Францію Париж заявляв про те, що Україна таки буде однією з центральних тем зустрічі уже безпосередньо у двосторонньому форматі Макрона та лідера Китаю. Макрон спробує переконати Сі Цзіньпіня використати усі наявні у Китаю важелі впливу на Росію для того, аби наблизити завершення війни проти України. Зокрема, в Єлисейському палаці зазначали, що дипломатичні зусилля для підтримки України і створення тиску на Росію є найвищим пріоритетом для Франції. Макрон, як там анонсували, у розмові з китайським лідером буде закликати його використати усі доступні важелі впливу на Росію для того, аби посприяти завершенню війни. Ну, а обізнаний із підготовкою зустрічі посадовець розповів журналістам, що Макрон підійме питання про китайські компанії, які постачають Росії продукцію подвійного призначення, яка суттєво допомагає російському оборонно-промисловому комплексу.
Також мова піде про ситуацію і на Близькому Сході. Ну а крім того, як я вже казала, економічні питання, вони теж у фокусі уваги. І сторони обговорять торгівельні суперечки, зокрема щодо електромобілів, алкоголю та косметики, а також і протидію змінам клімату.